Новий сезон великих змін, говорить Великий Львів, після перерви повернувся в ефір. А це означає, повернулося і постшоу проєкту. Вітаю, мене звати Андрій Дідоводюк. Святкування Дня відновлення незалежності цьогоріч вразило багатьох. Вперше за час президентства Зеленського на Хрещатику відбувся військовий парад. Минулого ж року для українців влаштували так зване попурі, яке критикували через дивну підбірку пісень, серед яких «Шльопки», «Київляночка» і «Все буде хорошо». Ця дівчинка, яка проходила різними історичними епохами, торкалася тих істот нашої історії, які жодною мірою не є символами і знаками радикальної націоцентричної позиції. А радикальна націоцентрична позиція вкрай необхідна країні завжди, а тоді, коли йде війна, вона є умовою перемоги. Тому чомусь у тих мандрах цієї чарівної дівчинки ми не побачили нашого найосновнішого гетьмана. Я думаю, що він і досі, цей гетьман, викликає острах у тих людей, які цей парад організовували. Я маю на увазі, звісно, що гетьмана Івана Мазепи. Мазепа відсутній. Далі. Сказано про те, що наші козаки брали Кафу, але не сказано про те, як Виговський лупив москалів під Конотопом, і як це було дуже важливо. Не сказано і про Сагайдачного, який підійшов під Москву, але чомусь тої Москви не взяв. На цією контроверсією треба було би думати. Бо все те, що ми бачили, це називається невзяття Москви, а просто з нею загравання і небажання називати речі своїми іменами. Найбільш образливим елементом цієї виставкової інсталяції був образ Тараса Шевченка, якого було подано як просто людину, яку викупили із кріпацтва. Тобто не як поета, який перший формалізував націоцентричні ідеї, який перший сформулював гасло «в своїй хаті», «своя правда» і «сила і воля». Це є націоналістичне гасло. А про заповіт від Тараса Григоровича Шевченка я взагалі мовчу. Вони бояться цитувати найосновніший Шевченків посил. Уявіть собі, 30-ту річницю відновлення української незалежності на Хрещатику святкують під монументальним гаслом «вражую, злою, кров'ю, волю укропіти». Ні, що ви! Вони від сили можуть написати Шевченкові «обнімітися, брати мої». Тільки хто мені брат і чому я маю обов'язково обніматися? Тобто ось тих найосновніших посилів, на яких стоїть і будується національна держава, нема і не може бути. Тому що ці люди не сповідують цих цінностей. І далі найстрашніше, коли ця чарівна дівчинка пробігає найважливіший шмат історії. Той шмат історії, завдяки якому ми існуємо. А йдеться саме про організацію українських націоналістів, про українську повстанську армію. Ну, Степан Бандера, Шухевич, Коновальський і Зеленський і його команда – це люди, які живуть абсолютно на інших планетах. Але це не означає, що ми маємо дозволити президентові сьогоднішньої держави творити новітні білі плями в нашій історії. Тому що це новітня біла пляма. Це закидування у свідомість мільйонів людей відсутності героїчного чину, ну принаймні 150 тисяч убитих упівців. Цьогоріч на офіційні заходи до Дня відновлення незалежності загалом витратили майже 200 мільйонів гривень. Окрім того, ще 5,4 мільярди мають виділити на інфраструктурні проєкти, які є частиною цих заходів. Коли ми дивимося на всі ці витрати, то очевидно розуміємо, що дві мети переслідувала влада. Ну, коли щось будується, це завжди добре, але переслідувала дві речі. Перше – це власний піар. От витратили величезні кошти, там ви щойно показували, на визнання цих національних легенд. От ті люди, про яких ми з вами говорили, вони не є легендами. Є легендами діячі радянського минулого, креольської нашої історії. А ті люди, той же Дзюба і багато інших визначних людей, які справді заслуговують на те, щоб бути легендами, їх там ніхто не назвав. Ліну Костенко там ніхто не називав, багатьох інших. Вони не легенди, а ці легенди. Розумієте? Тому це створення, насправді, креольського міфу України. Це те, до чого йде Зеленський. На жаль, величезна частина цих грошей фактично знищує інституційну здатність держави і те, чого вдалося досягти раніше. Як правило, ці кошти витрачаються без прозору.
Вони витрачаються без тендерів. Яке відношення має будівництво того чи іншого аеропорту в тому чи іншому місті? Ну, їх треба будувати. Але не тільки в цьому місті. До того, що проводити це без жодних конкурсів. Так само, як яке відношення має бути призначення на посади без жодних конкурсів, прикриваючись пандемією. Одним словом, все це спосіб, прикриваючись незалежністю, або зробити власний піар, або ну просто розповсюджувати і продовжувати корупційну традицію в нашій країні. До речі, як вам цьогорічне святкування Дня відновлення української незалежності? Пишіть свої враження у коментарях, ми ж рухаємось далі. Новий політичний сезон в Україні після невеликого затишшя от-от розпочнеться. Вже зовсім скоро, 31 серпня, Володимир Зеленський полетить до Вашингтону, щоб зустрітися із Джо Байденом. Поїжджає Зеленський до Байдена. Розмова буде на паралельних курсах, і я цього дуже боюся, оскільки Зеленський буде казати, що ми можемо отримати для нашої безпеки. Насправді, серед дієвих речей – це безпекова угода зі Сполученими Штатами, з реальними гарантіями, це зброя і це розміщення, звичайно, поступово американських підрозділів американської інфраструктури. І, будь ласка, не потрібно нікого дурити. Коли я чую там, а давайте нам якийсь особливий статус поза НАТО. По-перше, ми йдемо в НАТО, а не поза НАТО. А по-друге, подивіться на Афганістан, у якого такий статус був. Не потрібно вестися на якісь речі, крім реального партнерства і союзництва з нашими друзями. Тепер. Дякую. Після того, як Зеленський каже Байдену, так де ж все ж таки зброя, як я вже казав, Байден каже, ну а де ж у вас державне оборонне замовлення? Ну окей, зробили. А потім каже, а от у мене в досьє написано, я 6 разів був в Україні як віце-президент. Для мене ключова історія – це судова система, боротьба з корупцією і українська стійкість. Якщо у героїв є стійкість, то де ж стійкість української держави? А я хочу бачити результати. І Байдена, вибачте, розвести не можна. Тому це має бути по-справжньому партнерська розмова. А для того, щоб Зеленський поїхав до того підготовленим, потрібно зробити 1, 2, 3. Повідміняти ці нескінченні конкурси, які зараз не працюють, із цього сміються, просто кіпкують наші партнери, на спеціального антикорупційного прокурора, всі сказати, врешті-решт, давайте це по-людськи зробимо. І якщо Байден каже, ми хочемо зробити глобальну ініціативу з боротьби з корупцією, так давайте скажемо, так ми будемо чемпіоном, але допоможіть нам бути чемпіоном. Ну, ми ж так не кажемо, ви хоч раз чули цю історію? Я не чув жодного разу. Головна редакторка Української служби новин «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе розповіла, що ситуація, яка склалася в Афганістані, відіб'ється на перемовинах президентів Америки та України. Треба пам'ятати, що насправді візит відбувається і зустріч Байдена і Зеленського відбувається 31 серпня. 31 серпня – це дедлайн, коли американські війська мають повністю вийти з Афганістану. Тому насправді весь Вашингтон сьогодні, навколо політична еліта, уряд насправді зафіксований просто на ситуації в Афганістані. Сьогодні, ви знаєте, сталося 2 вибухи в Кабулі, один біля воріт аеропорту, і там загинуло 3 американських військових. Ми ще не знаємо наслідків, які будуть наслідки з цього приводу. Кажуть, що європейські партнери Сполучених Штатів вже з завтрашнього дня припиняють евакуацію. Тобто, насправді вся ця історія дуже сильно накладе таку своєрідну тінь на зустріч президента Зеленського і президента Байдена. Щодо питання корупції. Так, абсолютно точно. Сама величезна, найбільша проблема, як кажуть в Афганістані, це питання корупції.
Росії, що вони не змогли збудувати серйозних сталих інституцій. І тому Україна просто має винести з цього серйозний урок. Щодо боротьби з корупцією, щодо побудови сильної держави і щодо будування серйозних сталих інституцій. І Америка, на Америку не можна пеняти, на Америку не можна розраховувати в якійсь мірі, якщо ми, якщо українці в Україні, уряд український буде робити домашню роботу. Безперечно, візит Зеленського у Білий Дім надважливий. Втім, чимало експертів кажуть, ніякого дива за його підсумками не станеться. Українській владі треба спішити виконувати своє домашнє завдання. Давайте «Північний потік-2». Я погоджуюся з паном Миколою, що рішення суду якимось чином призупинить введення в експлуатацію. Але ви послухайте, що заявляє українська влада. Пан Макогон, який очолює «Уктрансгаз», він каже, ми готові стати операторами «Північного потоку-2». Ви вдумаєтеся, це офіційна заява чиновника українського, який хоче йти тут, про яку фаховість можемо говорити. Тепер неофіційна інформація про зустріч на Кримській платформі міністрів енергетики України, Німеччини, Сполучених Штатів. Не така проста розмова і не такі позитивні результати до України. Через те, я вже не кажу, що колеги говорили про реформи. Судова гілка влади, закон про службу безпеки і інші. Президент Сполучених Штатів Байден, він занадто добре знає стан справ в Україні. І президенту Зеленському треба їхати і готуватись відповідати на багато запитань. Але, щоби мати надійного друга, треба продемонструвати, що Україна теж є сильний партнер. І це однозначно. Не йти з простягнутою рукою, але демонструвати, що ми зробимо в економічній сфері, що ми вже можемо зробити. Бо це насправді великий виклик. Якщо казати про «Північний потік-2», то надіятися, що знову хтось нам підпише якусь гарантію, і після 2024 року вона буде діяти. Вибачте, ми маємо Будапештський меморандум, де Україні теж гарантували безпеку. Чим закінчилося? Треба думати, як використовувати не тільки нашу газотранспортну систему, а як збільшити добування свого українського газу. Як інші альтернативні речі. А не чекати, що за нас прийдуть чи німці, чи американці і все зроблять. Під час розмови з Джо Байденом Зеленському необхідно наполягати на зміні мінського формату на Будапештський і залучати до перемовин щодо війни на Сході Великобританію і США, переконує Ірина Фаріон. Володимире Олександровичу, ви маєте Байдену, усміхненому і щасливому, сказати, що ніякої формули Штайнмаєра, тому що формула Штайнмаєра – це формула Путіна. І не треба підмінювати прізвища, тому що… Пане Байден, скажіть, будь ласка, мені, президентові України, з якої рації у мінському форматі представники Німеччини і Франції, коли Будапештський формат – це Америка, це Великобританія, це Франція, це потім долучився Китай. Ми хочемо зреалізувати цю дуже важливу міжнародну угоду з огляду на те, щоб довести світові, що ми реально ці міжнародні угоди виконуємо. Тому має бути різке переформатування зовнішньої політики. І якщо Зеленському стане сили це висловити президентові Байденові, то це, можливо, дасть шанс нашій країні врешті-решт, увага, вийти з путінського мінського формату. Бо Путін за кожної нагоди нагадує нам про те, що нема альтернативи Мінську. А Зеленський має сказати, що є альтернатива Мінську. Пане Байден, виконуйте ці зобов'язання, які ви укладали тоді, коли позбавляли нас ядерного статусу і ядерного потенціалу. Тобто, ми говоримо
позиції держави, яка отримує московську орду впродовж 8 років і не здає свої позиції. Я бажаю щиро, можливо, вперше, бо ви знаєте, як я ставлюся до Зеленського. Я бажаю йому щиро розвернути Україну з мінського формату у будапештський формат домовленостей. Сподіваємося, що Зеленський приїде з Америки не з порожніми руками, а з конкретними результатами для України. Є ще одна важлива тема, про яку потрібно говорити в контексті протистояння з Росією – Крим. Напередодні Дня відновлення української незалежності у столиці відбулася Кримська платформа. Ми прекрасно розуміємо, що Путін не буде здійснювати жодних кроків. Він не буде вічним. Колись Росія теж перезавантажила, і керівництво Росії перезавантажиться. Тобто ця Кримська платформа нам потрібна для того, щоб весь світ ще не один раз почув про наш біль, про окупований Крим. Звичайно, є над чим працювати. Афганістан, інші проблеми, вони, на жаль, впливають. Ми хотіли більше зайти всюди з цією темою. Я б дуже хотів, я багато говорив зі своїми друзями, з журналістами. Але тим не менше, якщо ми хоча б в рамках цієї платформи, як кажуть, кожен день будемо, наприклад, координувати санкційну діяльність. Пам'ятаєте Кримський міст, як там голландські компанії хотіли залізти в цю історію? Ми ж їх відбили? Правильна історія, правильна історія. Буде вона працювати? Буде. Але ми прекрасно розуміємо, що це про нашу боротьбу, але це не про деокупацію сьогодні чи завтра. Але якщо ми припинимо боротися, і головне, не будемо з цим заходити на територію ворога, в його соціальні мережі, ми створювали центри в боротьбі з дезінформацією, в яких в російських мережах буде чітко сказано, що окупація Криму пов'язана з тим занепадом, який є в Росії, там 7 років не зростає, немає реального економічного зростання. Це в голові хоча б тих росіян, які ще не повністю потрапили під російську пропаганду, буде працювати. І якщо ми не будемо це робити, як кажуть, лупати цю скалу, це дуже складно в путінській Росії. Але ми маємо готувати себе і воювати також на території ворога. І це теж частина Кримської платформи. Кримська платформа стала наймасовішою міжнародною подією в Україні за минулі 30 років. На неї приїхали делегації з майже півсотні країн, які визнають, анексія Криму незаконна, а Росія – країна-окупант. І це не може не тішити. На цьому у мене все. Таким був перший ефір нового сезону. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі і будьте там активними. На все добре. Побачимось.